Згідно із технічним завданням з розробки дизайну, автори мають подати візуалізації для трьох базових типів муніципальної картки – ідентифікаційної картки особи, електронного квитка та повноцінного платіжного інструменту. Всі типи карток повинні мати спільні елементи, щоб оформлення асоціювалося із містом Миколаєвом. Картка миколаївця може використовуватися різними категоріями населення – школярами, студентами, пенсіонерами та пільговиками. Тому дизайн має бути зрозумілим і прийнятним для різних цільових груп. Перемогла в конкурсі Анастасія Новицька. Я кожен з присутніх в цьому залі, ми любимо своє рідне місто. Тому, коли ми взялись до пошуку ідеї, за основну мету ми собі поставили передати автентичність та унікальність нашого міста. Адже Миколаїв – це понад 200 років історії.